продовження релігійної сутички. У селі Іванівці прихильники УПЦ МП відмовляються віддати ключі від храму. Без пафосу, без червоного хідника та перед початком перегляду – хвилина мовчання за загиблими від російських окупантів. У Чернівцях розпочався Одеський міжнародний кінофестиваль. Перша звитяга сезону. Буковина вдома перемагає команду Прикарпаття. Огляд матчу від журналістів «Сі4». Продовження релігійної сутички. У селі Іванівці прихильники УПЦ МП відмовляються віддавати ключі від храму. Гучний перехід з УПЦ МП до Православної церкви України, здавалося, завершився. Нагадаємо, що процес супроводжувався провокаціями та намаганнями зірвати збори на голосуванні двічі. Вперше 25 червня та вдруге 23 липня. Тоді більшість громади проголосувала за перехід. Результати голосування відображаються в додатку номер 1. Уже 11 серпня провели державну реєстрацію змін до відомостей в ЄДР, згідно з якою релігійна громада Іванівців офіційно змінила канонічну підлеглість з УПЦ шляхом підпорядкування управлінню Православної церкви України. Та прихильники Московського патріархату вперто відмовляються визнавати цей факт. Ви ж були в церкві, нас не вигнали з церкви. Ще раз, якого документу вам? От, щоб вони переписали церкву вже на себе. Дивіться, документ зараз, що є, це вже перереєстрований статут і витязно. Немає. Такого оригіналу немає. Ну, люди добрі, оригіналу у них немає. Немає оригіналу, не дай покажу. Що, скажи чесно, ви знущаються? Та ні, це вони знущаються. Ну як прийшла міліція, є всі, де мене приймали до оригіналу. Ба більше, заявляють, що не довіряють українському законодавству. Є одна сторона, є друга. Міліція робить все згідно чинного законодавства. Це одна з якоїсь складів. Ми вже не віримо ні законодавству, нікому. Вам треба... А чому ви мені хочете казати, вибачте оригінал? Слухайте, ну, що оригінал завірений печатку, ну що ви? А які були документи, що вони пішли з ними туди на реєстратор? Ви чого нас покликали? Це що тобі треба показувати? Це треба реєстратору давати документи. А далі все за звичним сценарієм. Звинувачення у фальсифікації, неправильно проведеному голосуванні та головне – пропозиція закрити храм. Ні вам, ні нам, кажуть. У нас така просьба до вас, до влади. Лічно до влади нашої, щоби закрити, на даний період закрити церкву і не служити ні нам, ні їм, а чекати, доки рішення суду буде. Бо ми явно, що ми звертаємося в суд. Прихильники УПЦ МП, незважаючи на закон та рішення громади, храм віддавати не хочуть. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі4. У вірянки УПЦ МП під час хресної ходи на Хмельниччині виявили георгіївську стрічку. Попри заборону Ради оборони сусідньої Хмельницької області проводити масові релігійні заходи, віряни УПЦ МП вирушили хресною ходою з Кам'янця-Подільського до Почаївської лаври. Того ж дня у соцмережах опублікували відео, на якому видно, що в однієї з учасниць до наплічника прив'язана георгіївська стрічка, яка вважається символом російської окупації та агресії та заборонена ще з 2017 року. За даними голови Хмельницької ОВА, правоохоронці вилучили в учасниці ходи заборонену символіку та склали на неї адмінпротокол, який передбачає до 2550 гривень штрафу. Показую, ленточка Григорівська. Ой-ой-ой. Що це за ленточка? Що це за ленточка? Вона заборонена. Будуть вчитися, гратися та пізнавати цифрові технології. У Чернівцях відкрили новий простір для дітей. Давай.
Безпечний ігровий простір та цифровий навчальний центр у Чернівцях для дітей відкрила міжнародна організація Save the Children. Потрапити сюди може малеча будь-якого віку, як місцеві, так і внутрішньо переміщені. Якщо в нас проходять табори в цифровому навчальному центрі, то це є розклад, і ми завчасно повідомляємо, потрібно завчасно зареєструватися. Якщо це просто шкільний час і дітям важливо прийти і мати доступ до онлайн-навчання, вони це можуть зробити вільно, без попередніх реєстрацій, лише вже на місці. Є чим зайнятися тут і найменшим. Для малюків облаштували розважальну зону і підготували багато іграшок. Сильний! Яка машина класна, да? Триста, сота. І... Індія кокута. Що це буде за іграшка? Це буде жива. Це якась кухня, я не знаю. Будеш ходити сюди гратися? Да. Будеш? А ти будеш ходити гратися? Да. А що тобі тут сподобалось? Теж кухонька. Простір розташований на вулиці Героїв Майдану 5, позаду Юності Буковини. Приміщення підвальне, тож у випадку повітряної тривоги діти перебуватимуть у безпеці. Колись тут був ресторан, утім депутати обласної ради вирішили не продовжувати договір оренди і передати приміщення для потреб дітлахів. Мій особистий пріоритет, що в комунальних закладах, тим більше там, де є освітні, поруч з ним не може бути якогось ресторану або кафе, або якогось іншого там призначення місця, воно повинно бути тільки віддано під освіту. Прекрасна організація «Save the Children», з якою ми підписали меморандум і працюємо по декількох напрямках, проєктах. Оце перший результат цієї роботи. Ми дуже задоволені, вдячні їм за проявлену увагу до наших дітей. І вони створили такі прекрасні умови, які в комунальному закладі будуть надавати прекрасні, хороші послуги нашим дітям. Олексій Бойко додав, організація «Save the Children» також долучається до ремонту відділення обласної дитячої лікарні. Загалом від початку повномасштабного вторгнення благодійники «Save the Children» лише у Чернівцях та області надали допомогу більш ніж 40 тисячам осіб, як ВПО, так і місцевим жителям. Олена Крячко, Ярослава Боячук. Новини Чернівців. Телеканал Сі4. Буковина у жалобі. У неділю, 20 серпня, у Чернівецькій області провели в останній шлях військовослужбовців, які загинули за волю і незалежність України. Із старшим солдатом Андрієм Драгомиром попрощалися у селі Верхні Петрівці. Солдату Олександру Дарчуку останню шану віддали в місті Заставна. Прощання на Буковині із кращими синами, які поклали життя, боронячи рідну землю, відбулися і у суботу, 19 серпня. Громада містечка Лужани попрощалася із сержантом Олегом Моренчуком. Молодшому сержанту Юрію Нікулі останню шану віддали в селі Зелена. Солдата Юрія Крупчака в останню дорогу провели в селі Череш. Вічна пам'ять та слава героям. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. СБУ ліквідувала ще 7 схем для ухилянтів. Серед затриманих – троє посадовців військкоматів. До організації оборудок причетні більше ніж 10 осіб. За гроші вони допомагали потенційним призовникам уникнути військової служби на підставі підроблених документів про незадовільний стан здоров'я. Вартість таких послуг становила до 9 тисяч доларів. Так, на Одещині військова контррозвідка СБУ затримала на гарячому посадовця місцевого ТЦК та СП, який вимагав гроші з призовників. За 5 тисяч доларів він обіцяв молодикам організувати підроблення меддовідки. У Тернополі затримано ще одного посадовця військкомату. Разом із трьома спільниками він готував фальшиві документи про списання з військового обліку. На Буковині співробітники військової контррозвідки СБУ викрили і зупинили водія вантажного автомобіля, який приховано намагався вивезти за кордон 4 місцевих жителів призовного віку. За усіма викритими фактами тривають розслідування для встановлення усіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Прикордонники Буковини знайшли сховки із контрабандними цигарками біля рубежу із Румунією та у пасажирки рейсового автобуса.
Упродовж вихідних прикордонники Чернівецького загону запобігли двом спробам незаконного переміщення тютюнових виробів до Румунії. Співробітники загону спільно з прикордонним нарядом відділу Красноїльськ виявили поблизу кордону сховки із сигаретами. 10 ящиків тютюну були ретельно приховані у лісовому масиві та підготовлені для подальшого незаконного переміщення через кордон. За попередньою оцінкою, вартість вилучених 5 тисяч пачок підакцизних цигарок складає понад 200 тисяч гривень. У іншому випадку в пункті пропуску Порубне прикордонники та митники виявили приховані сигарети у пасажирки рейсового автобуса Чернівці-Сучава. Громадянка України перевозила 460 пачок безакцизного тютюну на понад 30 тисяч гривень. Без червоного хідника та зі стрічками про війну у Чернівцях стартував Одеський міжнародний кінофестиваль. Десятки акторів, режисерів, телеведучих та продюсерів зібрались у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука, аби доєднатись до урочистої церемонії відкриття 14-го Одеського міжнародного кінофестивалю. Цьогорічний кінофестиваль пройде без традиційного червоного хідника. Організатори кажуть, під час воєнного стану вирішили обійтись від зайвого пафосу. Без пафосу лише з культурою. Проведення фестивалю у Чернівцях стало справжнім випробуванням, зізнається міський голова Чернівців Роман Клічук. Ну, рішення про проведення Одеського фестивалю ми прийняли це два місяці тому. І це для команди, яка цим займалася, це був виклик і для міста зробити все якомога швидше. Перед початком урочистої церемонії усі присутні вшанували пам'ять героїв та цивільних, які загинули під час російсько-української війни. Кілька годин тому стало відомо про черговий воєнний злочин Росії, яка направила ракету у центр Чернігова. Постраждало дуже багато людей. Станом на цю годину вже відомо про 117 постраждалих і про 7 загиблих, серед яких дитина. І тому я прошу зараз вшанувати пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання. Фільм відкриття цьогоріч вперше українського виробництва. Ним стала стрічка «Довбуш» режисера Олеся Саніна. Актор фільму Олексій Гнатковський розповідає, хоч фільм знімали ще у 2018 році, але своєї актуальності він аж ніяк не втратив. Тепер це настільки актуально стало, як людина йде захищати свою землю, свій край, як вона бере цю зброю, яка в неї мотивація. І це тільки... Ну, священний подвиг, тому що насправді в кожній сім'ї, і в моїй точно, і в вашій, напевно, в кожній сім'ї є ветеран. Багато хто вже нема. Що ми далі будемо з ними робити? Як ми далі з ними будемо адаптувати? Чи готові ми бути поруч з ними? Оце кіно також і про це. Крім «Довбуша», за тиждень фестивалю для глядачів підготували понад 50 кінопоказів українських та іноземних фільмів. Організатори наголошують, цьогорічну конкурсну програму відбирали з огляду на події сьогодення. Ми сподіваємось, що і наші конкурсні фільми викличуть інтерес і у чернівчан, і у гостей, і в одеситів, які, я знаю, приїхали сюди спеціально, щоб подивитись наші фільми. Ну і чекатимемо на наступну суботу, коли ми зможемо оголосити наших переможців. Крім конкурсної програми, впродовж фестивалю відбуватиметься низка спеціальних показів. Зокрема, для глядачів підготували документальні фільми у блоці «Хроніки війни» та позаконкурсні українські стрічки в категорії «Так, переможемо». Через агресію росіян цьогоріч Одеський кінофестиваль розділили між трьома різними містами. Але організатори вірять, що наступного року традиційне свято кіно пройде уже у рідній, мирній Одесі. Максим Берник, Андрій Миронеску та Ярослава Боячок. Новини Чернівців, телеканал Сі4. Чернівецьке відділення «Укрпошти» підготувало поштову марку, присвячену 14-му Одеському міжнародному кінофестивалю. У Чернівцях у перший фестивальний кінодень працівники «Укрпошти» облаштували окремий стенд, де можна було придбати тематичні червоно-білі поштові марки, конверти та листівки. Також під час церемонії відкриття організатори та директор чернівецької філії Ярослав Цюпак традиційно погасили пам'ятні поштові атрибути.
Ювілейний рік Ольги Кобилянської. В музеї садиби письменниці в селі Димка відбулась літературна резиденція. Кажуть, у цих стінах Ользі Кобилянській творилось найкраще. У селі Димка, у цій садибі з 1886 по 1936 рік мешкала і шукала натхнення видатна українська письменниця. А вже 27 листопада виповниться 160 років з дня народження геніальної постаті. У садибі Кобилянської зібрались люди з різних куточків України. Ольга Чабанова покинула рідну Херсонщину понад рік тому. Разом з дитиною мандрує Україною. Так прожили місяць у Києві, згодом 2 місяці на Галичині. Зараз мешкає на Тернопільщині у Гусятині. Але вдома біда, дома окупація, хата знищена Каховською ГЕС. Мамина хата так само знищена, тому вже 2 хати, в які нам нема куди повертатися поки що. То поки живемо тут, відроджуємося і радіємо тому. І радіємо тому, що ми є, і віримо, що ми повернемося. Якщо не назавжди, то хоча б в гості. Зі співорганізаторкою заходу Оленою Рєпіною познайомились, коли з дочкою відвідали Косів. Там випадково потрапили на презентацію нової книжки поетки. Так і почалась їхня дружба. Ольга Чабанова каже, знаючи про такий захід, не змогла не приїхати. Кажуть, якщо хочеш більше дізнатися, відчути письменника, побувай на його батьківщині. Це не передати словами, це улюблена моя письменниця. І тому, коли я ходжу тут, я з нею подумки розмовляю. Кажу, Оля, ти тут ходила, ти тут любила, ти тут писала, ти тут мріяла, ти бачила ці краєвиди. Тут просто серце розгортається. У рамках ювілейного року в селі Димка на території садиби письменниці провели захід «Літня літературна резиденція у Ольги». Резиденція – це така порівняно нова форма активності, яка передбачає, що на цьому місці мають бути написані твори. Наша резиденція проводиться 2-й раз, вона одноденна, і мета її полягає в тому, щоб отримати струмінь натхнення, щоб отримати нові емоції, нові знання, нові переживання, і потім це все може втілитися у творах. Захід розпочався з покладання квітів, знайомства, частування біля криниці Ольги Кобилянської. А кожен охочий міг відвідати будинок, де проживала письменниця. Олена Рєпіна каже, особливість цієї садиби – відсутність бутафорних об'єктів. Тут усе справжнє. Тут криниця, з якої пила воду Ольга Кобилянська і вся сім'я Кобилянських. Тут сад, який посадив її батько. Тут горіх, який посадила вона разом з Іваном Чуп'яком. Тут молодий сад, який висадили у попередньому ювілейному році лауреати премії імені Ольги Кобилянської, тому що старі вже яблуні потихенечко віддають свої плоди і засинають, так би мовити. Любов Добровольська розповідає, перебувати у Димці для неї символічно, адже частину дитинства провела тут, на канікулах у бабусі. Символічно мені перебувати тут, в музеї садиби Ольги Кобилянської, адже моє дитинство тут проходило. Я приїжджала на канікули до бабусі, і в мене завжди асоціація села Димки із дитинством і з повістю «Земля», тому що хто читав, він розуміє, наскільки краєвиди, герої справжні. І сьогодні для мене навіть честь бути дотичною до цього, бути подругою, так умовно кажучи, Ольги Кобилянської. Любов Шелюк, відвідувачка заходу, каже, насамперед її вразив родовий будинок письменниці, адже він вважався на той час розкішю. Пані, яка нам розказувала невелику екскурсію, вона казала, що Ольга Юліанівна тут насолоджувалась і творилося їй тут найкраще, тому що ці стіни додавали їй натхнення. І я впевнена тепер чому, тому що це благодатне місце, а ця територія самого саду, самого подвір'я, це взагалі розкішне місце, тому мені здається, що всім я буду радити відвідати і музей, тому що там є унікальні речі, відвідати садибу, тому що це просто зачарування і приємно для душі. Під кипарисом, де колись створила Ольга Кобилянська, зібрались національні товариства та громадські організації. Провели нетворкінг та розповіли, як готуються до ювілейного року. Звичайно, вся Україна, Буковина, налаштована на те, щоб гідно відзначити в непростий рік, адже в Україні йде війна, але саме такі постаті, як постать Ольги Кобилянської, завжди утверджувала державність, утверджувала культуру.
культуру, утверджувала порядок денний людини, взаємодії з природою. Іван Дарда зауважує, обласне об'єднання «Просвіта» готує цілий цикл заходів у рамках ювілейного року Ольги Кобилянської. Любов Копоть, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал «Сі4». Перша звитяга сезону. Буковина вдома перемагає команду Прикарпаття. У неділю Чернівецька Буковина у рамках четвертого туру першої ліги протистояла Івано-Франківському Прикарпаттю. Поєдинок видався напруженим. У центрі поля було багато боротьби, але не завжди вона завершувалася ударами в площину воріт. Утім, на 81-й хвилині завдяки голу Богдана Духоти жовто-чорні таки змогли здобути першу перемогу у сезоні. Для Буковини матч з Івано-Франківською командою був важливим не лише через турнірне становище, каже Андрій Мельничук. Завжди ігри з Прикарпаття, це гуцульське дербі, завжди було тяжкі, давно ми не перемагали Прикарпаття, тому ця перемога була дуже важлива. І, я ж кажу, навіть по погодним умовам, там грибом погано стало, робили заміну. Плюс подякував хлопцям за самовіддачу. Опять же ж кажу, що десь не вийшло перший там в конструктивності, десь в побудові гри, то, що ми хотіли. Андрій Мельничук додає, попри перемогу, не розслаблятимуться. Продовжать працювати над психологічним станом команди. А тренер Прикарпаття зізнається, його гравцям не вистачило майстерності, аби перемогти жовто-чорних. Тож відповідальність за поразку тренерський штаб бере на себе. Перше, хочу вибачитись перед нашими болівальниками, перед нашими фанатами, тому що вони, дякуючи ЗСУ, ми тут граємо. Футбол живе у нас на батьківщині в Україні, тому хочу вибачитись, тому що, знаєте, як вони на фронті віддають всього себе, а ми, на жаль, наші хлопці не можуть десь через себе зіграти. Да, погодні умови дуже такі тяжкі, дуже було жарко. Наступний поєдинок Буковини відбудеться 27 серпня на виїзді. Гратимуть з командою Нива Бузова. Олена Кричко, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску. Новини Чернівців, телеканал Сі4.